Hyundai продовжила контракт з Укрзалізницею. Корейська компанія Hyundai Rotem та Укрзалізниця продовжили на 5 років контракт на обслуговування 10 швидкісних поїздів. Про це повідомили в Hyundai, передає Railway Gazette. Швидкісні поїзди Hyundai Rotem було замовлено у 2010 році і введено в експлуатацію у 2012 році. При цьому контракт на технічне обслуговування був підписаний у 2012 році на 5 років. Корейська компанія зобов'язалася виконувати цілодобове технічне обслуговування, що дозволяє оперативно реагувати на будь-які збої, впроваджувати інтегровану систему управління обслуговуванням і розробляти плани з боротьби з низькою температурою та сильним снігопадом, які раніше приводили до проблем в роботі поїздів. На сьогодні у складі української залізничної швидкісної компанії працює 10 електропоїздів компанії Hyundai Rotem та 2 потяги Skoda. При цьому на початку вересня Укрзалізниця заявила про плани закупити нові швидкісні денні поїзди за державні кошти. За матеріалами сайту news.com.